ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий вечір. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. На початку коротко про головні теми випуску. 35-річний син зіштовхнув свою матір з балкону 7-го поверху будинку. Діти від 6 до 14 років зможуть користуватися пільговим тарифом на проїзд у маршрутках до 1 червня. «Здай кров, врятуй життя!» – патрульні поліцейські долучились до волонтерської акції. Ввечері 9 травня в центрі міста чоловік викинув з балкону матір. Жінка померла на місці. Центральних 135. За цією адресою жінка проживала разом з 35-річним сином. За словами сусідів, чоловік зловживав спиртними напоями. Ввечері 9 травня також був на підпитку. Посварився з матір'ю та викинув її з балкону. Євген живе в цьому будинку. Ввечері близько 22 години повертався додому. Бачив, що трапилося. Вони стояли на балконі. Вона говорила: «Синку, що тобі мама поганого зробила? Синок, відпусти мене». Потім ми сиділи, вона нас побачила, попросила допомогти. «Допоможіть, будь ласка». Ми тільки почали машину закривати, повертаємося, а вона вже висить на балконі. Лівою рукою вона повисла за балкон, а правою – за цеглу. І силует чоловіка, сина, виходить. Він шарпав її за руку, щоб впала. Після цього вона впала сюди на асфальт. До цього у нього вже були проблеми із законом. І він постійно тут то смітники перевертав, то з ножами бігав. Сусіди розповідають, чоловік постійно порушував правопорядок. Було зрозуміло, до чого йде. Але все гнали від себе цю думку, що може таке статися. Що він настільки... Нехай вам покажуть журнал виїздів сюди. Регулярно по два, по три екіпажу поліції приїжджали. В поліції кажуть, чоловік мав психічні розлади. Він знаходиться на психіатричному обліку у медичному закладі. У зв'язку з чим, ще й останнє алкогольного сп'яніння, він неодноразово вчиняв адміністративні правопорушення. Починаючи з перекидання урн у дворі багатоповерхового будинку і закінчуючи неправдивими викликами поліції. Зараз чоловік знаходиться у слідчому ізоляторі. Слідчому розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство. Санкція статті передбачає до 15 років позбавлення волі. Зловмисник затриманий у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та зараз перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Інна Парфенова каже, враховуючи психічні розлади стосовно осудності чоловіка, призначено експертизу. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві діти віком від 6 до 14 років зможуть користуватися пільговим тарифом на проїзд у маршрутках до 1 червня. Вартість проїзду становить 3 гривні. Таке рішення прийняв сьогодні виконком міської ради. Раніше, за рішенням виконкому, цей період становив з 1 вересня по 15 травня. Я вважаю, для того, щоб була врахована соціальна справедливість дітей, які навчаються. У нас навчальний рік починається з 1 вересня і закінчується в кінці травня. А пільговий проїзд для такої категорії був тільки до 15 травня. За неодноразовими зверненнями громадян, чому саме так, ми вийшли з ініціативою і сьогодні рішення виконкому продовжили цей термін до 1 червня включно. Щоб було символічно, на День захисту дітей також, щоб діти користувалися пільговим проїздом. Миколаївські патрульні поліцейські долучились до акції «Здай кров, врятуй життя». Відбувалося все у рамках Всеукраїнського тижня безпеки дорожнього руху. Патрульний Юрій Конько у 8-й здає кров. Каже, минулого року доводилось рятувати життя дитини. Була ситуація,
захворів дитина, захворіла і потрібно було кров. Я ходив, здавав декілька разів. А не треба боятися. Треба прийти і здати кров, щоб зберегти чиєсь життя. Сьогодні патрульні здають кров, у тому числі, аби допомогти хворому 12-річному хлопцю Миколі Кухті. У мене син рак. У мого сина рак. Хлопці допомагають, кров здають. Велике їм дякую. Зараз за 2 тижні нас відправляють в Київ на хіміотерапію. До акції долучило 7 поліцейських. Процедура триває від 5 до 7 хвилин. Здають по 450 мілілітрів крові. Сьогоднішню плазму, яку будуть здавати, зокрема, поліцейські. Отже, еритроцити зберігаються у нас 21 день. Залежно від консерванта може і 35 днів. А плазма зберігається 2 роки. Але вона не видається у медичні заклади. Ось сьогоднішня, а зберігається у нас 1,5 року. Тобто йде її карантинізація. Кров патрульні поліцейські добровільно здають кілька разів на рік. Патрульні поліцейські Миколаївщини не тільки в тиждень безпеки дорожнього руху, а й на протязі всього року здають кров активно. У нас є почесні донори, особи, які не часто здають, але вони здають кров. Тобто на рік таких іменно акцій відбувається приблизно 6-7. Нагадаємо, усього за місяць з Миколаївської обласної станції переливання крові до лікарень передають близько 250 літрів плазми крові. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Воскресенське, Пересадівка та Калинівка – ці села входять до Воскресенської об'єднаної територіальної громади. Завдання, які поставила громада, реконструкція школи та амбулаторії, виконані. Село Калинівка Вітовського району. Тут проживає 3,5 тисячі людей. Виконуючий обов'язки старости Володимир Кузьмін каже, зараз село почало розвиватись. Нещодавно реконструювали сімейну амбулаторію. Тільки наша громада організувалась, перша сесія пройшла у нас у січні 2017 року. І буквально з весни, тому що це було найбільш таке приміщення, куди заходять люди, дуже багато людей. Але вигляд був, будемо казати прямо, не дуже приємний такий. По-перше, обвалювалася у нас тут плитка, протікало все, сходи, вже арматура стирчала. Чесно кажучи, навіть і не хотілося сюди заходити. Кабінети щеплень та фізіотерапії, конференц-зал – у цих приміщеннях ремонт. Зробили проєкт. Постелили ось плиточку гарну, тротуарну, поштукатурили, замінили навіс. І розпочався ремонт уже потім самих приміщень, тому що уже коли зробили тут, треба було заходити всередину. Відремонтували кабінет. Взагалі, роботи, які там у нас здійснювались, це приблизно 600 тисяч з місцевого, з нашого бюджету селищної ради, витратили на нашу амбулаторію села Калинівка. У Воскресенській об'єднаній територіальній громаді 3 школи. У Пересадівці будівлю навчального закладу реконструювали. Громада організувала ремонт даху покрівлі спортивного залу і ще одного, який в нашому навчальному закладі. Це, зокрема, стосується вхідних дверей, додатково дверей внутрішніх, які є в навчальному закладі. Це стосується вікон, це стосується взагалі в цілому, наприклад, обідньої зали у їдальні, для того, щоб вона була набагато, ви самі розумієте, привабливішою. Голова Воскресенської селищної ради Олександр Шаповалов говорить, всі старостинські округи взаємодіють між собою. Що собою підрозуміває об'єднання – це передача повноважень на міста, тобто де селищна рада, депутатський корпус, голова, самі жителі вирішують першочергово, які ми заходи маємо проводити по нашим населених пунктах. За 2,5 роки ми бачимо наглядно, скільки капітальних ремонтів було проведено по всім населених пунктах. Це і що стосується благоустрою, це освітлення населених пунктів, приблизно 30 великих вулиць ми освітили, і приблизно 7 мільйонів гривень плюс-мінус ми потратили тільки на вуличне освітлення. Капітальних ремонтів по кожному населеному пункті, я вже зараз не можу навіть перерахувати, скільки, приблизно по 4 мільйона гривень за 2 роки ми потратили на капітальні видатки стосовно капітальних та поточних ремонтів. Водопостачання, водовідведення, це все також кошти з бюджету селищної ради. Все відновлюємо. Напрям, який потребує найбільше уваги та грошей – дороги, каже Олександр Шаповалов. Розуміємо, що
це одна із найбільш важливих і одна з найбільш доростоючих, як то кажучи, проєктів, які ми вважаємо, що більш доцільніше. Ми спрямовуємо кошти. В тому році нам було обласної ради спрямовано на дорожній фонд 600 тисяч гривень. Ми відремонтували три дорожніх покриття, три участка дорожніх покриття в селі Калинівка. Ще раз повторюсь, в цьому році це буде Пересадівка і Калинівка окремо. У нас багато розроблено поточних ремонтів, проєктів і капітальних ремонтів. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Промили штучні нерестовища, дістали жердини та проінспектували акваторію. З рибоохоронним патрулем в акваторії річки Інгул побували кореспонденти Суспільного Олександр Гордієнко та Ігор Чорний. Інгул – район півострову Аляуди. Співробітники рибоохоронного патруля на катері йдуть на промивку штучних нерестовищ, яких місяць тому встановили по області понад 7,5 тисяч. На таких гніздах відкладають ікру сазан, тарань, лящ, окунь, карась. Крім встановлення цих нерестовищ, ще необхідно раз в два тижні їх промивати від замулення. Спостерігаємо за ходом нересту. Вже віднерестилися лящ, окунь, тарань. Триває нерест сазана, краснопірки, карася. Ось там, бачите, скільки його тут. Штучні нерестовища встановлюють у місцях водойм, де відсутня рослинність. На мотузку з інтервалом в метр-півтора прив'язують гілля сосни та опускають в воду. Позначають ці гнізда буями. Так само позначають жердинами свої рибні місця рибалки. Рибалки-любителі думають, що ці палиці встановлені як для сіток, що на них стоять браконьєрські сітки. Насправді ці шести встановлюють рибалками-любителями для підв'язування своїх човнів і для місць прикормки риби. Такі жердини дістають та викидають на берег. Сьогодні рибоохоронний патруль під час інспекції браконьєрів не виявив. Загалом статистика порушень спочатку нерестової заборони наступна. Миколаївським рибоохоронним патрулем було викрито 400 порушень правил рибальства, з яких 260 порушень є грубими, тобто із застосуванням заборонених знарядь лову, перевищення добової норми вилову. За цей час вилучено більш ніж 450 заборонених знарядь лову, основні з яких це залишаються сіткові, сіткового матеріалу, а також більше 1500 кілограмів водних біоресурсів. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому я з вами прощаюсь та бажаю вам мирного вечора.